нечемно. Що вона робить з квітами? Що вона витворяє з квітами? Підвісили так, щоб вони сушилися. А вона вреднота. Вреднота. Дістає лапкою. Що вона витворяє? На стілі ця Петруся. Ці сегменти, бачите, оце засушені. Оце отакі от маленькі дуже. Ще кулачок з них робила. Ой. Ну що, вона вже щось їсть. Тікай, Петруська. Що вона там робить? Зайця?